А ми продовжуємо програму. Мені дуже приємно проанонсувати, може, таку одну з найтепліших частин цієї програми, тому що справді дуже мені сподобався фільм Роксі Топорович, який називається... Я забув, як він називається. «Фольк» він називається, цей фільм. Я стільки разів сьогодні вже про це говорив, бо мені весь час в голові танці. Я згадую Олега Скрипку з його танцями, тому що фільм про танці, про українські народні танці, про американців українського походження, які танцюють їх в пам'ять про свою вчительку, пані Богачевську, Рому Приму Богачевську, яка вже померла. Фільм надзвичайно драматургічно зроблений, тому що розповідається про її життя як видатної танцівниці, яка фактично навчила українським танцям, ну, Північну Америку так точно. І один з її улюблених учнів, пуерторіканець, продовжує її справу, а потім її учні збираються через роки після її смерті для того, щоб виконати і втілити її мрію, зробити великий концерт на Бродвеї українських танців. Ці люди, вони просто українці за походженням, хоча не лише українці, пуерторіканці серед них є теж, які працюють в різних офісах юристами, адвокатами, комп'ютерниками. І от вони їдуть в літні табори, довго тренуються для того, щоб в пам'ять про свою вчительку українським танцем захопити Америку. Фільм, до того ж, дуже іронічний і дуже смішний. Ми його перекладаємо українською мовою, обов'язково покажемо нашим глядачам. А зараз фрагмент цього фільму, потім розмова з Роксі Топорович, потім ми покажемо ще один фрагмент, а завершимо сьогоднішньою прем'єрою. Тому що буквально зараз, в цей час, відбувається прем'єра вистави «Сестер Тельнюк» на вірші Оксани Забужко. І ми зняли частинку цієї вистави, і нею завершимо нашу програму. Так що не перемикайте. Мене звати Роксі, зростала у Пармо, Огайо. Це не було типове західне виховання, тому що все я робила по-українськи. Як тисячі інших, мої батьки прибули до Америки з України після Другої світової війни. Вони влаштувались в українсько-американській спільноті і виховували мене і брата як свідомих українців. У моєму рідному місті є 7 українських церков, 3 м'ясні крамниці, 2 банки, 4 школи, українські лікарі, юристи. А також один поліцейський, мій брат Ден, і зовсім трохи злочинці. У нас є український DVD-прокат, будинок для літніх людей, своя футбольна ліга, бари, пекарня і музей, де я колись працювала. Це середньозахідний шматок України. Тут ви можете жити все життя і говорити лише українською. Тут я зростала, а тут щосуботи займалась улюбленим ділом. Коли мені було 14, мама купила відеокамеру, і я почала знімати кіно про народні танці. So are you a new student here at Kashtan? Yes, I just joined Kashtan today. Well, you're just in time, because we're going to start bar work, and then we'll have a show. Great! Я і моя найкраща подруга Лариса почали знімати десятки фільмів про народні танці. Нас завжди тягнуло до сцени. Ми хотіли бути перед народом. Я танцювала в Каштані 9 років. Ми займались щосуботи. За весь цей час мені вдалося лише раз виступити у торговому центрі. Це було морально важко. У 18 я вирішила припинити танцювати і поїхати з українського міста. Мені багато чого не вдавалося, але потім я зустріла цих хлопців. These are a few of my folk dance buddies. Андрій, Орландо, Ярко і Андрій. Вони танцюристи Сизоцвіту, одного з найкращих танцювальних колективів Америки. На вихідних ці хлопці не дивилися футбол і не чіплялися до дівчат, а мріяли про хореографію.
Як зробити найвищу людську вежу з людиною, що обертається? Це може й дивне заняття, як на суботній вечір, але вони – народні танцюристи. До того ж, в українських народних танцях чоловіки – зірки, адже це їхній войовничий танець. Україні всі танцюють, навіть поліцейські. Ви любите народні танці? І самі танцюємо. Ми самі їх танцюємо. Покажи. Прошу. Зараз не можу. У формі немає. У формі ні. Нас неправильно зрозуміло. Він на роботі танцює? Ні. Так і у нас. Народні танці, танці. Танці кожне село має свої танці. Майже одинаково. Ні, не дуже. Кожне село має. Вже один район, а костюми у кожного свої костюми. Отже, те, що ви тільки що подивилися, це був фрагмент з цього фільму, який називається «Фолк». Зараз я потримаю для того, щоб режисер показала цю картинку. Фільм, який мене особисто серйозно вразив, але зовсім інакше, ніж той фільм, який ми дивилися в минулій нашій програмі «Три історії Галичини», оскільки насправді це не менш серйозний фільм. І коли його дивишся, то розумієш, як сильно можна любити Україну і українців. Це дуже дивно, це не передається, про це не говориться, бо немає в цьому фільмі жодного пафосу. Він, скоріше, гумористичний, скоріше, зроблений симпатією. І ми бачили досить багато таких фільмів, скажімо, про людей, які населяють Балкани. Ми бачили такі фільми про євреїв, ми бачили такі фільми про багатьох людей інших націй, але не було фільму про українців, яких можна ніжно любити. Так, Роксі? Так. Роксі, режисер цього фільму в нас сьогодні в гостях. І приїхали ви, як я бачу, на фестиваль американського кіно «Незалежність», організований він посольством Сполучених Штатів Америки в Україні. І фільм «Фолк» був показаний на цьому фестивалі. Так. Ну, тепер розкажіть, як ви його знімали. Ви сказали, що ви його 8 років знімали, цей фільм. 8 років, так. Я починала фільм знімати, коли як я перенеслася до Нью-Йорку, я починала танцювати знову. Українські народні танці. Я була в класі, і там учителька була Рома Прима Богачевська. І вона, я її трошки боялася, але також бачила, що вона є така дуже... Вона є особа, яка потребувала мати свій фільм і свою історію, я хотіла, щоб люди про нього знали. Так що я взяла пари до класи, я би танцювала, і тоді я би фільмувала, і знову танцювала, і фільмувала. І раптом та ідея робити лише маленький фільм, 15 хвилин, воно зробилося величезне, бо я бачила, що українці в діаспорі, ми себе не бачимо, в фільмах. Там нема, як я виросла, не було фільми про українців. То лише й не було. І не було, як було, то не було смішні. Так що я рішила, окей, це є, що я маю робити. Я маю робити цей фільм, я маю розказувати нашу історію танцю з гумору. І я 8 років тривало. Ви знаєте, от ті українці, яких ви показуєте, вони настільки сучасні люди, бо в українському розумінні дуже часто українців, які показували раніше на Україні, українців з діаспори, це були, як правило, люди такі старші, серйозні, там, не знаю, бандерівці-мельниківці, які згадували про минуле. Тут ми бачимо абсолютно сучасних молодих людей, які нічим не відрізняються від всіх інших американців, але при цьому є носіями української культури. Так. То є. Бо то в нас в Америці це є нормальне. Ми всі, як від дитинства, йдемо до української школи, чи танцюємо, чи я не грала на бандурі, але люди грали на бандурі, і ми такі культурні речі робимо. І ми це любимо. Це для нас є, ми з'єднаємося там ми маємо добрий час, це не є щось політичне, чи... дуже таке серйозне. Але, як ми танцюємо, ми є дуже серйозні, ми хочемо бути найліпші, але для нас то є, мені то все було щось, де можна справді чутися українкою в серці, знаєш, бо ми є американка, ми є в Америці. І молодь є, то є дуже нормально. Ми всі танцювали, всі мої товариші. Але крім того, що ви танцювали, тут ще що мені було цікаво, що тут є деякі люди, які, ну, по більшості українська діаспора є походженням з Галичини.
Але тут розповідається про тих людей, майстрів танцю в тому числі, які принесли цей танець в Америку, які не є з Галичини, які є зі Східної України, як я розумію. Так, і також порторіканець від The Bronx, New York, або, вони зі всюди прийшли, бо люди, я думаю, що танець – це не є лише для українців, це для всіх. А це дуже цікаво. От нібито народні танці мають всі народи Європи, дуже багато. Але український чимось відрізняється від інших танців, от з вашої точки зору? Ви і танцювали, і режисер. Так, я думаю, українські танці найліпші в світі, бо вони жваві, там є інакші райони, так що можна інакші танці... Я не знаю, можна по-англійськи, кажіть по-англійськи. Okay. I think it's really beautiful because there's different regions and different styles of dance, інакший стиль. І можна побачити або від Закарпаття, з Буковини. Тут в Києві, гопак величезний. І люди це, або вони, як вони українці, чи не українці, чи лише американи на фестивалі, їм це подобається. Це є чудова річ, бачити українські танці. Та музика, як то грає. І всі хочуть на гопак танцювати. Ви коли ви знімали цей фільм 8 років, і мені здається, так, що спочатку ви говорите, що ви почали знімати в 14 років, так? Я починала справді знімати фільми на загаль, як я мала 14 років, бо то є коли ми дістали апарат вдома. Угу. Але я би хотіла скорше знімати, але ми ще не дістали апарат. А цей фільм я починала справді. Мені тяжко сказати роки по-українськи. 2001? 2001. Я починала взяти апарат до класи. І тоді в 2004 рік? Так. Дякую. 2004. Я вирішила зробити цей великий фільм. Mm-hmm. І розказувати історію, як я мандрую через історію танцю в Америці, і тоді я приїжджаю до України. Тобто від 2004 до тепер, то є більший фільм. Це був ваш перший приїзд до України, коли ви тут з камерою приїхали і це знімали? Чи ви були раніше? Я була раніше. Раз. Один раз. То було цікаво. І ще, мабуть, зовсім меншою, так? Я була в школі ще. Я приїхала з мамою. І ми були 6 тижнів у Львові. І то було цілком інакше. Я нічого не розуміла. Я розуміла, але мені то було culture shock. Культурний шок. Культурний шок. От в чому цей культурний шок проявлявся? От ви приїхали, українка, насправді, ваші там бабусі і дідусі жили поруч з цими людьми, і мали тут родичів, і ви до них приїхали. В чому суть цього культурного шоку проявлялася? Бо я думала, що я є українка, але я справді американка. Я прийшла до України, я бачу... Я не українка. Ніхто. Моя родина, вони не танцюють. Чи ти вмієш падебаск робити? Yeah. Може, ми разом... Я би задоволений. Ні, це не є то, що ми робили в Америці. Ми мали... ми могли це... what's the word? We could preserve this. Mm-hmm. Ми могли танцювати, ми могли співати. Ми це все зробили в Америці. Я думала, що на Україні то саме роблять. Але на Україні, як я прийшла, люди були люди. Вони хочуть, треба роботу знайти, треба, для родини, I'm screwing this up. You're worried about putting food on the table. You're worried about... Треба їжу на стіл мати, так? На стіл. Ти хочеш мати життя... А ти на Україні, вони не журилися, чи ми гарний, концерт українських танок будемо. Тобто в них оці от приземлені речі, які набагато важчими для звичайного в щоденному житті, ніж в Америці, давали їм менше можливості, в принципі, займатися якимось такими речами, якими займалися ви. Ви це мали на увазі? Так. Що вони мусили думати щодня про те, що їжу треба на стіл. І вони думали, що я смішна, бо як я приїхала, мій кузен, я сказала, ти слухаєш то Смирічки і знаєш ту пісню. Скільки років тобі є, Роксоляна? Ти не маєш 55 літ. Вони думають, що ми трошки інакші, бо ми це все... Тобто вони слухають сучасну західну музику. Сучасну, а ми старі. Я стара. Я
від 45-х років говорю українською мовою, то інакше є, то зовсім інакше. Ну, тут є ще зовсім різні впливи, так як в Америці впливи американської англомовної культури, тут дуже великі впливи російської культури, тим більше це колишня частина імперії. Звичайно, що українська культура, на жаль, теж змушена пробиватися через якісь труднощі зовсім інакшим способом, ніж це відбувається в Америці, бо так, ці труднощі ще відбуваються на фоні зубожіння і на фоні бідності насправді. Так. Але потім ти поїхала на якийсь фестиваль танцю. Я бачив це в цьому фільмі. Це десь в Карпатах було чи ні? То було в Карпатах. Верховини чи ні? Путілля було ім'я села. Путила? Путила. Путильський район, Чернівецька область чи ні? Так, то було біля Косова. Біля Косова Путила за Чермошем. І вони мають не кожен рік в літі там є фестиваль культури. Там є танець, фольклор, спів. І мій вуйко про це знав і сказав, я думаю, це би тобі цікавилося. Так що ми всі разом в авті поїхали там. І я там фільмувала і говорила з іншими людьми, з танцюристами про таке, про культуру. Що ви думаєте про нас, а що ми думаємо про вас. Я і там що дуже... вони думають? Перше, вони думають, що я є полька. Со то є смішне. Але вони, то було цікаво, бо танець при кінці дня, то танець, то було майже таке саме. І то нас з'єднало, знаєш? So, ми не є ж такі інакші. Тобто ця культура і культурна традиція, навіть попри і різні лінгвістичні середовища, і різні вже зараз середовища різної масової культури, все одно культурна традиція з'єднує. Навіть незважаючи на те, що в одних є на столі, а в других нема на столі, так? Так. Дуже добре говорити з тобою. Так чи ні? Так, так. Так. Що зараз? Що знімаєш? Тепер во? Так. Я маю пару ідей. Я би хотіла... Я тепер роблю новий... Я не так сказати по-українськи. Це веб-серіз. Це є... Я пробую телевізорну програму... Знаєте, що Сайнфілд є? Сайнфілд? Сайнфілд. А, Сайнфілд як програма телевізійна, так. Я пробую таке саме, але я це кажу український Сайнфілд. То в Нью-Йорку буде. Я над тим тепер працюю. А де це буде, де це має бути показано? На інтернеті. Ага, тобто але це інтернет... я на то тепер то працюю. Але я би хотіла зробити ще один більший художній фільм. І я також би хотіла зробити щось co-production з Україною. Я думаю, це би було дуже цікаво зробити якийсь фільм разом з режисером з України. Це правда. А художній фільм який? Є якась ідея, що це має бути? Який я це маю бути так художній? Багато ідей, я не знаю, де починати. Яка вже пече, яку дуже сильно хочеться робити? Я все люблю історії імміграції. І мені цікаво культурні казки. So, я би хотіла щось, що майже є... комбінація фольклору із імміграції. Так що я маю таку ідею на фільм. Моя мама все мені розказала історію, коли вона приїхала до Америки, як вона була мала, і як вони жили, але вони були такі українці. Я би хотіла зробити такий фільм, що є про тих іммігрантів, і що там є трошки touches, like the taste of Ukrainian culture в тім. Але я хочу, щоб воно було фільм, який би був не лише для українців, але для всіх. Це дуже цікаво, тому що, до речі, польська діаспора є надзвичайно сильною. Є досить багато фільмів про польську діаспору в тій же Америці. Був такий фільм американський, ти пам'ятаєш, «Sometimes in America», «Одного разу в Америці», який українською мовою називається, який був там про єврейську діаспору в Америці. Починається, і потім ці люди інтегруються в це середовище. От чим мене цей твій фільм дуже сильно вразив? Тим, що він справді показує українців як таку дуже сильну, абсолютно сучасну націю, яка цю культуру може проносити, інтегруватися і зберігати в подальшому, так як роблять всі інші, а не як щось таке, що живе окремо там, відгороджено від інших суспільств, не модернізовуючись, а якщо модернізовуючись, то вже обов'язково асимільовуючись. Тобто тут якраз в цих людей, які в цьому фільмі, зберігаються і національні риси, і разом з тим вони справді є сучасними такими американцями. Але тут я побачив ансамбль Вірського. Так. Так, знаменитий ансамбль. От в нас дуже дивно до цього всього ставилися, бо багато людей, особливо в радянські часи, це вважалося такою офіційною, дозволеною українською культурою.
бо української естради було дуже мало. Ну, Смирічку ти згадала, але і навіть Смирічка, ми пам'ятаємо про долю Володимира Івасюка, ми пам'ятаємо про долю Віктора Морозова, якого виганяли з університету. Їм було дуже складно. І таких явищ було дуже мало. І ті явища, які були в українській пісні, вони були дуже провінційними, порівняно з російською чи з імперською, яка в той час була тут, так? На жаль. І от то, а ансамбль Вірського, ці народні танці, це завжди було дозволено, і це вважалося таким ніби продержавним, ідеологічним мистецтвом. Тому дуже багато людей це не сприймали, хоча, звичайно, всі захоплювалися майстерністю цих танцюристів. От яке враження з Америки, як виглядають такі колективи, академічні, як в нас в Україні кажуть? О, ми би хотіли таке мати в Америці. Коли Вірський ансамбль приїхав до Америки в 60-х роках, то цілком як американці думали про народні танці, вони побачили, що це може бути на великій сцені. Так що Вірський ансамбль є дуже важливий нам. І в той ансамблі, який вони через цілий світ показують, що українські танці є. So, для нас, ми все думаємо, це є Україна, це є Україна, це є одинока річ, що ми можемо побачити або знати. І чи я зрозуміла питання? Правильно? Зрозуміла і правильно відповіла. От чому саме танці, от мені це було, ну всі знають так українці танці, але українців асоціюють або з їжею в цій частині світу чи Європи, там борщ-вареники, або там з вишиванками, так, або зі свинями і салом. Тобто є певні стереотипи, пов'язані з українцями. І всі дуже знамениті речі. Так, але ти чомусь, от в цьому фільмі саме танці стали символом українців. Так. Ти вважаєш, що це кращий символ українців? Це найкраще характеризує українців і ідентифікує їх серед інших? Я не знаю, що воно є найкраще, але я думаю, воно є найбільш... люди бачать і знають, що це є. Вареники, пироги. То всі то мають. Навіть в Японії dumplings. Це не є... І також вареники не танцюють. Мені це більш... мене інтересувало, бо я танцювала. І я люблю активність. Знаєш, що є правильне слово? Я люблю танцю. Я люблю, що то інакші райони, інакші костюми. І всі, що танцюють в тих групах, вони це справді в душі чують. І мені це важне було, щоб мати щось, що було не лише гарно на то дивитися, але що також можна бачити і чути, що вони, люди за це, вони, плачуть. There's so much passion for it. Я думаю, то є найбільш інтересовано. А я теж дивився, і в мене сльози наверталися на очі. Я не міг не зрозуміти, чому. Тому що... Ми подивимося. Слухай, зараз дуже багато молодих людей, молодих українців виїжджає з України. І опитування, які проводили серед студентів, говорять, що половина хоче виїхати з України. З економічних причин, з політичних причин. Хтось вважає, що немає тут перспективи, бо тут замало демократії. Хтось вважає, що він може заробити на Заході більше. І діаспору критикують часто, бо коли Україна тільки стала незалежною, то був дуже великий такий захват серед української діаспори, допомогти. Потім цей захват якось поступово пройшов, і люди зрозуміли, що їм так і легше жити в різних країнах. Ти би могла жити в Україні чи ні? Я би хотіла. Чому ні? То би було дуже мені цікаво тут жити. Я би хотіла на ціле літо, може. Окей, може на ціле літо або на рік. Я би, чому ні? Я би багато навчилася. Тобто ти вважаєш, от що є таке, чого, от як би ти могла схарактеризувати, що є в Америці і чого немає в Україні, і що є в Україні і чого немає в Америці? Ой-ой. Я живу в Нью-Йорку, та Нью-Йорк має все. Я думаю, що на Україні, це є моя батьківщина, in a sense. Мої родичі звідси є. Я думаю, я би більше знала про себе і про мою культуру, я би краще по-українськи поговорила, знала більше слів. Я думаю, що Європа, Україна – це є Європа, то інакше люди життя живуть culturally. Там трошки більше є. В Америці ми не маємо аж такої культури. Ми маємо українську культуру, але це справді не є мистецька культура чи таке
Я би хотіла також бути, ну, в Карпатах. Я хочу корови пасти. Це було мені цікаво. А нам цікаво дивитися твій фільм. Ми обов'язково його покажемо. А зараз завершимо фрагментом цього фільму. Роксі Топорович, режисер фільму «Фолк», який представлений в Києві на фестивалі незалежного американського кіно, була в нас в гостях. Роксі, дякую. Дякую. Запрошуємо ще. Будеш жити в Україні, приходь. Можемо зняти якийсь фільм разом. Добре, діло. Я прийду. Дивимося ще шматочок фільму. Прима Рома Богачевська – всесвітньо відома балерина, хореограф і викладачка народних танців. Реклама її школи була у газеті Ukrainian Weekly, яка є відповідником Нью-Йорк Віклі в українському світі. Її день народження було відзначене в календарі відомих українців, а ці хлопці – її вихованці. Yeah, that's where Pani Rama had her studio for a long time. It was a whole top floor of this building. We kept on getting thrown out. So not us, but the whole school. Yeah. Because they would... 79-го Пані Рома почала викладати уроки танців у літній школі Гори Каско в Нью-Йорку. Брати Добрянські займались тут з дитинства. І після місяця вмовлянь вони переконали мене вчитись народних танців. І я вперше пішла до танцювального табору. І мене оцінило. Я й до того знімала фільми про українських народних танцюристів. А тепер переді мною справжня зірка. Пані Рома подала безліч ідей для мого фільму. Вона порадила розпочати з витоків, з історії фольклору в Америці. Тож я це зробила. Спочатку було. Роком раніше я зустріла пані Рому і занурилася у фольк-танці. Вона вміла надихати. Тепер я мала закінчити її справу. Моє серденько, спішу я до тебе. Ти ж моє серденько. Спішу я до тебе, ще й до твоєї хати, як ти мене впустиш. Після смерті пані Роми ми не знали, як рухатися далі. Я повернула камеру на нас, танцюристів, щоб побачити, як ми вписуємося в історію після неї. All my life I loved my dancing. I guess I started when I was maybe 5 years old, and I already knew that I want to dance. So my love for dancing, I like to give to you. So that you love that. Because you have to love what you do. And it's very important that you love what you do. And continue, please, continue to do your dancing, to share with the other people your enthusiasm, because you need that. And when I'm not going to be here, carry on our beautiful tradition of Ukrainian dance. And really, I am so proud of you.